Волинська Феміда присудила жителю Київщини понад 4 роки ув'язнення. 42-річного чоловіка визнали винним у шахрайстві великих розмірах. Той ошукав волинське підприємство майже на півмільйона гривень. Минулоріч, 21 листопада, під приводом надання послуг із перевезення товарів, він завантажив у свій автомобіль товари підприємства і зник у невідомому напрямку. Згодом спритника затримали і нині відправили за грати. За підтримки Ковельської окружної прокуратури засудили ще одного шахрая, цього разу уродженця Сумщини. 26-річний молодик у Ковелі викрав паспорт знайомого, вклеїв туди своє фото та понабирав на чуже ім'я кредитів. Кошти віддавати не збирався. Трапилося це у травні 2019 року. Тепер же вирок суду – 5 років ув'язнення.